Предлагає нам церков нині вникнути в мудрость, або називає Біблія премудрость Соломона. Читає стихи, котрим вище 3500 років, ми удивляємося, які вони актуальні і дниська. Книга притчей Соломонових, 1 глава, із 20 по 33 стих. Премудрость Божа, возглашає на вулиці, на площадях, возвишає свій голос. У головних містах собрані проповідує, при входах в городські ворота говорить річ свою духовну. Люди, доки невежди будете, доки будете любити невежество, доки буйні будете услаждатися буйством, доки глупці будуть ненавидіти знання, обратіться к моєму обличению, к мудрости. Вот я изолю на вас дух мой и возвещу вам слова мої. Я звала, я мудрость, і ви не послухалися. Простила руки мої, а не було внімаючого. І ви отвергли мої поради, обличень моїх не принималисте. Зато я і посміюся над вашою погибелю, порадуюся, коли прийде на вас ужас від того, що ви робили. Коли прийде на вас ужас, як буря, біда, як вихор, принесеться на вас, коли постигне вас скорбь і тіснота, тоді будуть звати мене, но я вже не услишу. І з утра будуть глядати мене, но не найдуть мене. За то, що вони возненавиділи мудрості, знання і не збрали для себе страха Господнього, не прийняли совіта мудрости, презріли мудрости обличення, зато й будуть вони, грішники і уперті, вкушати від горьких плодов путей своїх, будуться насищати горечу від мислей їх, бо упорство невеждь уб'є їх, а безпечність глупців погубить їх. А слухаючи мене, мудрость Божу буде жити безопасно і спокійно, не страшася зла, пребывая в милості Божій. Якщо ми ці слова нині читаємо, як будто би учора Соломон їх писав, ми починаємо розуміти, звідки у православних християн канонічної церкви така мудрость, видержка, спокійство. Люди не церковні мечуться в страхах, переживаннях, що буде, як буде. Віруючі люди кажуть, дасть Бог день, дасть Бог пищу. Ми в руках Божих. Попустив Бог потерпіти нам, но дасть Бог і силу то потерпіти. Дав нам Бог радость благоденствия. Не забуваймо часи гонення, бо коли будемо дуже безпечні, знову прийдуть гонителі і хулителі. Невіруючі люди не мають такої надежди. Вони з одного боку безпечні і невежди. І що замічено к Соломону уже тоді було, що люди безбожні не люблять знання. Упорні не хочуть знати несправедливу історію, несправедливі інформації. Грішники купаються в злобі і в лжі. Ето їхнє море. Там вони йдуть на свій некий ареал злоби і ненависті. Вони ся купають у тому, що самі пишуть неправду, проти себе читають неправду, потім ще з більшою злобою, і ще більше пишуть неправду. Іноді навіть придумують міністерства неправди, аби слідкувати за тим, щоб ніхто не посмів правду написати або правду сказати. Наші предки за 100 років назад, звісно, такое і в страшному сні не могли собі подумати, що може чоловіку відповідальному, якомусь великому властителеві казати людям в очі неправду. Да, для наших людей, да, коли кажуть, аж із ганьби мігся провалити. Но прийшов час, грішники уловили, що якщо бути безбожниками, та економічно вигодніше, сатана все дає. Лиш будь безбожником. А хочешся до церкви ходити, молити Богу. Іди. Ну, будеш мати малу зарплату, будеш мати малу пенсію, буде ти не хватати матеріального. Правда, ясно, що Господь відкриває перед нами друге поле. Так думають грішники про нас, а ми думаємо інакше. Бог завжди знайде для своїх людей кусок хліба і одежу
і жилище. Бог для своїх людей настільки мудро проводить життя, що вроді би ти і не мав ніч, і тобі ніч не давали, і вдруг, підбивши підсумки, увидиш, що ти лучше стоїш, чим ті, котрі думали, що вони великі славні. А вони не послухали мудрості Божої. Вони були уперті. Їм казали правдиву історію, вони писали лживу історію. Їм казали правду, а вони отвергали вуха. В одному із своїх слов блаженніший митрополит Онуфрій казав так, що є много гріхів у всьому світі, но властолюбіє – одно із опасніших пожелань. І ще Соломон казав, желаючий власти, желає скушень. Якщо ти просто сярвеш до власти, тебе чекають іскушення, а, можливо, і погибель душі. І якщо тебе підняли, твої друзі, близькі, знайомі, бо виділи в тобі способності, і в тому случаю кажи, Господи, а дай мені силу, щоб я міг то понести, або не дай мені то, бо висока посада губить людей. Недаром в народі кажуть, хочеш познати чоловіка, дай йому власть. От тоді ти увидиш, який то ангел, або наоборот, який то страх. Іменно у словах блаженнішого Онуфрія звучить слово. У страсті властолюбія дві сторони медалі. Одна – це слава і пожелання бути великим, а з другого боку – богоборство. Тот, котрий желає власти, неумолимо натикається на те, що починає бути богоборцем, починає врагів видумувати собі їх, переслідувати. І в результаті, якщо б він во власть не зайшов, він був нормальний чоловік, був талановитий, і одітий, і обутий, і ситий. Но от страсть влади погубила. В будь-якому випадку страсть п'янки погубляє таланти. Страсть блуда у красивої жінки погубляє її взагалі цілу долю. Ні сім'ї, ні друзів, ні внуків. Іменно це і є у Соломона, котрий нині каже, що я, мудрость Божа, кричу при входах, при дверях, на площадях, образумтеся, безумці, невежди. Слухайте слово Господнє, ідіть по путям Божіїм. Да, вони узенькі, но надійні, вони там є безпечна, благословенна дорога. Виберіть путь жизни, казав Господь Христос, і то добавив, я, Христос, є путь, істина і життя. Хто піде за мною, найде пажить духовну. І тому так і сьогодні ми кажемо, Господи, і нас научи любити мудрость Божу. Бо Соломона звідав Господь, що хочеш, золото или мудрость. Відповів без колебаній, мудрость, бо обладає мудростю, прийде остальное. Но навіть коли прийде остальное багатство, мудрий чоловік не губить разум свій. Недаром многократно і в Євангелії написано, «Сине мой, во время умноження твоєго багатства не прикладуй до нього серця, бо загинеш». І тому Великим постом май добре, коли ми робимо земні поклони, молитви, пост і молитва очищають ум наш. І ми починаємо розуміти, який тут мір примарний. Бог ізбрав нас для Царства Божого. І тому, ізбравши путь мудрості Божої, прибуває у власті Господній і в благодаті Святого Духа, ми тут на землі формуємо з себе будущих учасників Царства Божого. Буквально по-современному спортсменів, які зможуть указати результати на фінішові, а фініш – суд Божий. Вот це буде фініш, котрому відкриється, хто хотів добра, хто желав мудрості, а хто рвався на високі посади і погубив і себе, і друзів, і родину. І наоборот, ті, котрі в цьому світі йшли по мудрості Божої, і тут на землі з Господом в мирі з церков'ю, були готові вислухати духовні поради отців духовних з їх великого опита і ніколи не повторяти ошибки других. І тут на землі держатися, накріпко держатися в канонічній благодатній церкві, а в вічності разом зі святими і з Соломоном Премудрим наслідувати царство мудрих, царство Божие. Амінь.